Це моя група. Ми колись були такі, ось мої дреди. Такі ми готичні хлопці і дівчата. Юля Балан, музикант за освітою, у студентські роки грала в рок-гурті. Про хворобу дізналася в серпні 2014-го, а півроку до цього дівчина постійно почувалася втомленою. Аналізи показали, гемоглобін майже вдвічі нижчий від норми. Лікар сказала, що просто безпричинно цього не може бути, тому вона мене відправила на ряд обстежень. Я пройшла багато лікарів, УЗІ, гінеколога, стандартні просто процедури, обстеження, і все було в нормі. І потім лікар сказала, що останнє, що мені потрібно перевірити, це шлунок, зробити гастроскопію і кишківник, колоноскопію. Перевірила спочатку шлунок, там все виявилось нормально, і коли я перевірила кишківник і зробила колоноскопію, то лікар одразу був з такими великими очима, він сказав, що він виявив нове утворення. Одразу він мене відправив в онкодиспансер. 2 тижні Юля чекала на результат гістології, щоб дізнатися, яке саме в неї нове утворення. Потім почала лікування. Коли я потрапила вже в лікарню, я лягла вже на стаціонар, я готувалася до операції. Я не буду розповідати всіх жахіть, які я там побачила, тому що це було саме колопатологічне відділення. Я просто тоді сказала мамі, що мама, я з цієї лікарні не знаю, як живу, але здоровою точно не вийду. І взагалі я була в такому шоці, що я взагалі відмовилась від лікування. І тоді почався період мого самолікування. Він тривав 8 місяців, після чого Юля дізналася, що має 4-ту стадію раку. На жаль, в Україні пацієнти звертаються досить пізно, в пізніх стадіях. І часто близько 40% вони приходять до лікарів-онкологів вже в 3-й, 4-й стадії. Коли допомогти вилікувати і подолати цю проблему, стає дуже складно. Часто всі інші в 1-й, 2-й стадії абсолютно легко ці пацієнти переносять. Юля поїхала лікуватися до Ізраїлю. Там вона проходила курс хіміотерапії. Їй зробили операцію з видалення товстого кишківника. Останнє хірургічне втручання було в Україні у квітні 2017 року, після чого дівчина дізналася, що хвороба відступила. Я себе відчуваю набагато, скажімо, набагато впевненішою і набагато більш вільною. Тобто я не залежу від лікарень, я не залежу від медикаментів, від крапельниць. І взагалі це дуже таке, скажімо, це відчуття полегшення. Сьогодні Юля допомагає людям, які мають діагноз рак.